Привет, друзья! Я зараз в Польщі на цій роботі. Вже робити не можна, тому що кінець біометрики. І везу таксі, зараз буду їхати додому. Ну, добиратися таксі взяв до железної дороги. А звідти зараз будемо поїздом їхати до кордону. Зараз я буду на железній дорозі і покажу, що і як. До речі, таксі стоїть. І зараз будемо їхати. Побачите. Добре? Добре. Дарба? А, тут, так? Добре. Дякую, Барза.
До свидания. До На разе. Все, уже на ЖД-станции. Так, зараз будем чекать Коля. Вот уже в поезде. Это кричка, точнее, что такое. Значит, вот билет. Не знаю, чи вам добре видно. Значить, заплатили ми 19.30. От, злотами. Це, виходить, ми під'їжджаємо майже під сам кордон, там, здається, пару хвилин. Ну, зараз в масті. На всякий пожарний. Місто Тарно. Ну, без маски, мабуть, ніяк. Приїхали ми в Радимно, рідке польське, не знаю навіть чи то місто, чи то село, ну в общем дира ще та, є тут одне таксі, яке може довести до самого пропускного пункту, но хоче він за це 100 злотих, і черга на ту машину, не знаю чи видно. 4, 6, 8 чоловік, ну 7, в загальному 9 виходить, що за мною. Знайшов в Google картах таксі, саме ближче, позвонив, сказали, що зараз будуть, машина стоїть 160 злотих. Далі як нас двоє, виходить вже по 80, тобто виходить швидше і економить 20 злотих. Це якщо ми двоє їдемо, но нашли там ще одного, получиться нам 160 злотих заплатити на трьох, тобто вже виходить дешевше, як 100 злотих і ще ждати 2,5 години, поки він всіх позавозить по черзі. В общем, отаке, далі приїдемо туди, далі вже будемо дивитися по факту, що там є і як далі добиратися. Не знаю, бо оказується, що одні говорять, що там черги є, другі говорять, що черги немає. Не знаю, бо, до речі, йде таксі одне. Це по ходу таксі вже, яке їде зараз, забирає трьох чоловік. І зараз чекаємо, через пару минут має бути ще одна машина, вже наступна, вже наша виходить. Ну, побачимо, що зараз з цього вийде і за скільки часу ми заїдемо до самого пропускного пункту польського. Це автобус. Перевозить зразу до України везе, а тут збираємо, збирають і везуть зразу. Оця вся черга була отуди до того стовба, оцього. Це вона пропала буквально за, блін, минут 15 от сили. Ставили підписати бумажку, таку дали, типу, що я згодний перебувати на самоізоляції, і якщо ти її не підписуєш, тебе відправляють примусово. Підписуєш, значить, вказуєш адресу, де будеш жити, типу, все остальне. От. Який кордон? Автобус платний, 50 злотих, хто хоче, проходіть вперед. Нет, давайте забудем дистанцию. Так що, те, що говорять, що на кордоні стоїть дуже багато людей, як завжди, брехня, ніяких тут великих масових скупчень зараз поки що немає. В даний момент, як це зараз пишуть у Фейсбуці, абсолютно скрізь. Це все лажа повна. Тобто, ну так.
Доїхали, взяли таксі. Хотів таксіст з нас 100 злотих за дорогу. Я не йшов за 160 злотих. Скинулися по троє, вийшло нам по 50 злотих з людини, там 53, в общем, 53-33. В общем, отак вийшло. І добралися дуже швидко з тої дири, в яку ми попали. Називається Радимно. Я не знаю, це село чи це, ну, це якесь місто, в общем, таке маленьке чи село. Неважно, жопа повна. Цей автобус буде повний. І треба буде чекати пару хвилин, поки прийде наступний автобус. До речі, цей автобус дається безплатно. Наші українці, як завжди, давають їм по 20 злотих, по 50 злотих за автобус плати, щоб доїхати, проїхати кордон. Причому ніяких чеків це не давали. Поляки, нате вам безплатно, українці, як завжди, давайте бабки, бо ви їдете, ви маєте. Ну, така натура українська, дуже весела. Бачите, черга як і появляється на автобус, так майже вона і зникає. Дистанція. Бачите, дистанція зашкалює по 10 метрів від кожного. Якщо метр пів метра є, то той добре, а то й тих немає. Отака дистанція в нас. Приходиться самому відходити. У мене є футболка з довгим таким. Натягнув футболку з коміром довгим, маску взяв, очки зараз вдягаю, і антисептик є, рукавички є. В общем, приходиться якось від цього трохи берегтися. Не знаю, що вийде з того всього. Побачимо. Кашлянути? Да ні, кашлянути тут, я думаю, краще зараз голосно пернути, як тихо кашлянути. Знаєте, це такий буде ризик. А потім на Україні, коли, блядь, в полі, сука, в палатку відвезуть, от це... Какого хрена ви так близько друг к другу стояли? От це буде сильно. Блядь, стільки об этом пиздят, сука, везде, на кожній роботі, в кожному радіо, по телеку. Ні, давайте поближе друг к другу станемо. Нам теплее от этого будет. Складати спочатку речі, потім... Мені можна присідати? Ні, ви пакуйте, я не буду оце. Помагайте пакувати. Ага. Я йду ззаді багажник ще один. Ага. Мусите помогти. Тут дитята там не те. Давайте далі. Автобус МЧСовський. Безплатний. Грузиться 25 чоловік. Отак. Всі на кучу. Складаємо там.
Один, ещё один мальчик. Николай, сиди, иди. Боже, может быть, я тут... Давай, бери за собой. Уже на Украине, нарешті, квест закінчився. Тепер почався другий квест. Доберися додому. Тобто мені, щоб приїхати в Рівне, водителя, виходиш з автобуса, водителя зразу накидаються і говорять там, о, хто куди, все, давайте, пакуємо сумки, все, вже їдемо, часу немає, все, давай. Ціна яка, взагалі, питаю, да, зараз договоримося. Я говорю, да не зараз договоримося, вже давай договарюватись, ну, типу, як. Ну, там ми доїдемо, зараз там швидко буде. Говорю, ціна яка? Та дві штуки зараз завеземо. Говорю, ні-ні-ні, спасибо, дві штуки, це якби задорого, дві штуки гривень. Підходить другий клієнт, говорить, куди? Говорю, Рівне, на Рівне. Ну, дві штуки. Говорю, спасибо, дякую, я обійдуся. Ще хтось предлагав, більшість пропонували за 1000 гривень, тобто з майже Краківця до Рівного беруть штуку гривень. А там от стоять водителя за заправкою, зробили свою якусь там чергу, список. По списку пишуть автобуси, які куди відправляються, розказують, що їм типа треба там відбашляти комусь за цей переїзд, за те, що вони тут стоять, вони комусь там башляють, і в них ще жалуються, що в них ще і так, типа, денег немає, вони ще дуже мало беруть. Один сказав, що якщо я скину, типа, за штуки на там на 800, то його взагалі побити можуть. Ну, тобто, Україна, як завжди, Україна. Деруть гроші. Як попало і з чого попало, то й де можна здерти, там здирають капітально. Є обмін валют. Вони, мабуть, не чули взагалі, який курс. В них свій курс, при тому, що можна поміняти по 6,50, вони міняють по 5, взагалі з копійками, 5,20, щось там, по-моєму. Отаке, ну, то є. І навіть тут обдирало. Про що далі говорить? Кордон перетнув, скажімо так, без проблем. Прийшлося тільки підписати бумагу, що буду на цій самоізоляції. І, ну і все, поміряли температуру, температура нормальна. Все, типу, можна, віддали паспорт, ну і далі. Значить, те, що розказують там, що не пускають пішком, не пускають машинами, все закрите, брехня це все, повна брехня, лажа. Не вірте тому, що пише в Фейсбуці, тому що там один мусор, в якому вірити взагалі не можна. На самом ділі черг тут, де Краківець, черг там, була черга, ну, невелика, там було в загальному, розділилося, зразу поїхало 50 чоловік, тоді приїхав автобус, забрав, а ми перейшли 25 чоловік і осталося ще от сили, може, чоловік 50, все. Які зараз остальні оцих 50 чоловік, вони зараз от приїдуть. Тобто черг як таких немає, поляки випускають дуже швидко, дуже швидко, кстати, ще я так кордони перетинав. Українці так само пропускають швидко, якихось там проблем і так далі не було. Тобто можна спокійно перетнути кордон, хто своєю, ну, їде своєю машиною, то просто-напросто їдуть у них окремо, скажімо так, друга полоса, і вони вже по тій полосі їдуть. Пішком, значить, як виходить? Пішком йдеш до пропускного пункту, цього паспортного контролю польського, проходиш пішком, далі
пройшли паспортний контроль, приїхав автобус безкоштовний, до речі. Забрав 25 чоловік нас всіх, і ми поїхали вже далі проходити український паспортний контроль і так далі. Є одна фірма львівська, яка везе за гроші. Тобто приїжджає на польський цей пропускний пункт, там сідає 50 чоловік, приблизно, я не знаю скільки, там може там більше виходить, платять по 50 злотих і їх везуть через контроль, через цю всю границю, і отут біля заправки на цій Оковській їх вже вони виходять і далі, скажімо так, їх дерибанять, бо я іначе це не назву, дерибанять, обдирають за такі ціни, ну то вибачте мене. Тобто нема нічого такого, як пишуть у Фейсбуці, і не тільки в ньому. Перетнути кордон можна, я його перейшов. Приїхали ми в диру, скажімо так, одну. В 6 годин, в 7, начало 8, вже були на контролі. І зараз я гляну, скільки годин. Зараз 22.15, то виходить 7, ну, вважаю, 3 години від сили пішло на те, щоб перетнути кордон. Ну, це було набагато, ну, не 3 години, було десь 2 з копійками години, і кордон перетнув. Тобто, отак. Саме хуже це з цього всього, це оці от воділи, які деруть, тупо обдирають по 2000, по 1000, йому не важно куди, він зразу говорить 1000 гривень, типа, все.